В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Преосвященство, Владико Степане, Всесвятійші, Всечесні Отці, достойні брати-семінаристи, дорогі наші воїни, захисники нашої батьківщини, дорогі наші пластуни тут у Кривому Розі, дорогі наші вірні цієї молодої, унікальної криворізької парафії, достойні гості сьогоднішнього торжества, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми переживаємо унікальну історичну подію. Подію освячення цього світлого, унікального храму. Тут, на тих південно-східних теренах нашої України. І ця історична подія є моментом особливої дії Божої. Тому що храм освячується силою благодаті Святого Духа. Ми, люди, лише просимо Його, читаємо молитви, які ви всі чули, просимо Його освятити цей храм. Але той, хто освячує, і ті, що освячуються, каже апостол, є всі від одного. Господь Бог сьогодні прийшов сюди, щоб своїм духом, своєю святістю наповнити цей простір, цей час, це місце зустрічі між людиною і Господом Богом. Але та Божа дія супроводжується окремим, особливим Божим Словом. Тому що той Бог, в якого ми віримо, він не є Богом німим, який не говорить. Він промовляє. Промовляє через обставини нашого життя, але найголовніше через Боже Слово, через Слово Святого Євангелія. І ось сьогодні нам апостол Лука розповідає подію, яка сталася в тих часах, коли Христос сам мандрував по святій землі, у юдейській синагозі. Субота – це був день повної нерухомості. Ніхто не міг щось переносити, далеко ходити. Зміст такої нерухомості суботнього спочинку полягав в тому, що Божий народ мав окреме завдання наслідувати Бога у всіх його вчинках. І оскільки сьомого дня Господь Бог спочив, від усіх діл після сотворення світу, так само і людина мала того суботного дня перебувати у повній нерухомості і спочинку. Але під час цього суботного дня все ж таки Христос, Бог, який приходить, щось робить. Він не є безучасний, недіяльний, нерухомий. Він бачить людину, яка є у тенетах злого духа. Бачить жінку, яка 18 років була зв'язана, тобто спаралізована, скорчена, скривлена. І в суботній день Христос її уздоровляє. Бог діє навіть в суботу. І очевидно, що законовчитель був здивований, ну як то так? Хто міг порушити суботній припис закону Мойсея? Але ця дискусія про шанування, виконання суботи переростає в глибшу дискусію. Чи є якийсь такий момент в історії світу, життя людини, коли Бога нема? Чи є якийсь такий момент, коли Бог не діє? Особливо тоді, коли в той момент страждає людина. Нам часом так здається, що коли ми переживаємо якийсь трагічний момент, момент особистого болю, хвороби, навіть війни, ми питаємо себе: Боже, а де ти є? Боже, прояви себе! Боже, роби щось!
Боже, дії. Відповідаючи на цей крик, крик людини до Бога Визволителя, Спасителя, Цілителя, Господь Бог сьогодні нам пояснює на основі нашого з вами людського досвіду опіки навіть над нашими домашніми тваринами. Каже, та чи ж ви у суботу, коли ваша вівця чи віл впаде у криницю, чи ж ви не будете її рятувати? Якщо ви так поступаєте із вашими свійськими тваринами, то чи ж Господь Бог буде безучасний по відношенню до своєї людини? Але Лука тут нам щось відкриває ще глибшого. Слово «жінка» у священному писанні Старого Заповіту має духовне значення. Жінка означає спільнота. Тому образ скорченої жінки був образом скорченої синагоги, того законного зібрання, яке не розпізнало приходу до них в цей момент живого Бога. Того зібрання, яке вивчало Божий закон. Навіть начальник синагоги картав самого Христа, що він буцімто порушує цей закон. Але цим показував свою власну зв'язаність. Можливо, своїми приватними релігійними фантазіями, уявленнями, навіть певною доктриною, певним способом розуміння Божого Слова. І тут жива Божа дія ламає все. Христос урочисто милосердиться, рятує свою людину, рятує свій народ. В день, хвилину, коли ті люди цілком не сподівалися. І коли ця жінка випросталася, показалася вільною, у ній виявилася слава Божа. Слава Божа, яка полягає у повноті святості, здоров'я, сили, радості її людини. Дорогі в Христі, брати і сестри, це освячення храму, як ми чули, є особливим моментом дії Господа Бога. Тому що храм – це є простір, де Господь Бог хоче з вами перебувати. Господь Бог освячує цей храм не для себе, бо Бога не може помістити ні небо, ні земля. Небо – престолу Його, земля – підніжок ніг Його. Господь Бог робить можливим будівництво храмів, їхнє освячення для нас, для людей. Більше того, храми будуються навіть не для теперішнього, а для майбутнього. І цей храм, який ми освячуємо під час війни, набирає особливого змісту. Ви бачили, як ми урочисто освячували престіл, окроплювали його священною водою, помазували його святим миром, а потім поклали на престіл мощі наших святих мучеників. Це означає, що престіл стає, перетворюється в момент освячення на джерело, з якого випливає жива вода благодаті Духа Святого. На престолі будуть здійснюватися святі таїнства тіла і крові нашого Спасителя. Ви бачите, на престолі є семисвічник, який показує, що є тих сім таїнств Христової Церкви, які виливатимуться тут для того, щоб уздоровити, звільнити, врятувати людину від тих вузлів, які диявол хоче у нас і над нами зв'язати. От ці церкви вважали, що той вузол, про який в сьогоднішньому Євангелії говорить Христос, це є вузол нашої власної гріховності. А момент розв'язання того вузла є святе таїнство сповіді. Коли ми можемо сказати, що переживаємо на собі оті слова –
сказані особисто до мене. Твоя хвороба, твій гріх є уздоровлені. Встань, випрямся. Ти улюблений син, улюблена донька Божа. Тому сьогодні Господь Бог для вас освятий цей храм для того, щоб лікувати наші з вами рани. А ми сьогодні є таким зраненим народом. Ми, можливо, навіть самі до кінця не розуміємо, які рани носимо у собі. Мабуть, кожен, хто бодай раз у своєму житті пережив обстріл, почув звук російських вибухів і ракет, назавжди в своїй душі отримав певну рану, яка буде завжди про себе давати знати. А що вже говорити про наших жінок, які втратили на війні своїх чоловіків, своїх дітей? Чи ці рани хтось може загоїти? По-людськи це неможливо. Але саме на ці рани Господь Бог хоче виливати той бальзам оздоровлення силою і діянням Святого Духа, тою силою, яка буде випливати на вас з цього щойно освяченого Божого престолу. Для мене сьогодні прибути до Кривого Рогу є окремим привілеєм. Того міста, яке нещодавно під час тих п'ятничних російських ракетних обстрілів чи не найбільше постраждало, де загинули люди, де з-під уламків вийняли мертве тіло півторарічної дитини. Ми сьогодні у цьому храмі хочемо просити: Господи, прийди до нас. Серед жахіть війни ми кличемо до Тебе: де Ти є? Прийди, розв'яжи ті вузли, які над нами в'яже російський загарбник. Промов до нас це слово, щоб ми встали, випросталися. Дай нам силу до цієї перемоги, про яку сьогодні у своєму посланні говорить апостол Павло. Каже нам набратися тої сили. Застерігає, що ми ведемо боротьбу проти начал, влади, духів злоби у цих піднебесних просторах. І тому мусимо одягнутися у всю силу, яка випливає нам сьогодні з цього Божого престолу. Ми сьогодні просимо: Господи, розв'яжи нас, підійми нас, підсиль нас, бо ми знаємо, що Ти нас любиш. Ти і наш Господь і Спаситель. Немає іншого. Ми сьогодні у цьому храмі кличемо: спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Амінь. Слава Ісусу Христу!